партнер рубрики «Аграрна індустріальна компанія». Полтавщина – один з найгарніших українських регіонів. Місцеві ґрунти славляться високими врожаями. Знають це і на Ланівському цукровому заводі, що у Карлівському районі області. Аби обробляти такі родючі землі, необхідна сучасна та якісна техніка. Принаймні, у цьому впевнені на Ланівській машино-тракторній станції. Товариство «Ланівський МТС» створене у 2004 році. В складі товариства працюють переробні цехи – олійниця, млин, крупорушка, пекарня, їдальня, які забезпечують харчовим продуктами населення не тільки селища, але й навколишніх сіл. Працюють фірмовий магазин, перукарня, швейна майстерня. Ланівська МТС в усьому прагне застосовувати найсучасніші технології, зокрема і в обробітку ґрунту. Задля цього компанія використовує і останні розробки сільськогосподарської техніки. Приміром, ось ця сівалка Максима 2 ТРС фірми Кун. Її можливості при посіві забезпечують більш точний посів та рівномірну відстань між рослинами в рядку. Раніше ми пахали, більш був ґрунт весною пухкий, потім перейшли на безвідвальний обробіток. І виходить, що ґрунт на весну получався більш плотніший. І сівалками до цього ми тими що сіяли, виходило важче його закладати. Це раз. А друге, у Куна саме нижче висіваючий апарат. І виходить, сіменина саме має короткий шлях від диска до землі. Ланівська МТС пишається своїм українським походженням, і стосується це і культур, котрі обробляють місцеві механізатори. Один з основних продуктів, що вирощується на тутешніх теренах, є цукровий буряк. І при посіві його насіння сівалка фірми Кун є просто незамінною. Потрібно чітко видержати вплоть до сантиметра відстань між буряками, для того, щоб в нього, в кожного буряка, це виросла корнеплод вагою там, 0,5 кг, 600 грам. І більше. Для того, щоб він мав зону питання, треба як можна рівномірніше їх розложити один від одного. Угу. Ну, на той час саме краще вийшло це на сівалках Плантер, того ми їх і закупили. Ми бачимо, де кидає дві зернини, що зернина з зерниною лежить, те, що не бажано, або взагалі одну зернину пропускає і слідуючу, тобто вже виходить на такому розстоянні дві зернини тільки буде. Угу. Це все він нам поки. Тільки він нам засигналізував, що, наприклад, скидає зернину, одну не докидає. Ось у нас є збрасуватель. Ми його натягуємо, тобто або більше, або менше додаємо, щоб не скидало, або більше скидало, якщо йде дві зернини. Різниця почувається дуже, звісно, в цьому, тому що чи зернина з зерниною буде рости, а так і соответственно, шапка чи така буде, чи вона одна буде зернина і така шапка. Ну, то є для агрономів це. Агрономи цією сілкою дуже довольні, як вона ложе, на яку глибину, на яку відстань і все оце діло. Варто відзначити, що використання техніки компанії «Кун» для Ланівської МТС є не даниною сучасним трендам, а багаторічним досвідом і задоволенням від використання. Адже у місцевих господарствах використовують техніку цієї французької фірми вже понад 8 років. Перші сівалки, які ми закупили, вони в нас вже трудяться по 8 років. Це були плантера. І зараз іменно в моєму господарстві 5 сівалок. Угу. Плантер, ті, що трудяться. І в основному, звісно, сіємо цукровий буряк ними, а тоді вже соняшник, кукурудзу. Є при Ланівському цукровому заводі не лише машинно-тракторна станція. Приміром, розведенням худоби та вирощуванням зерна тут займається ще й приватне підприємство «Ланна Агро». Приватне підприємство «Лан Агро» утворене ще в 1919 році. Основним виробничим напрямом розвитку господарства є вирощування зернових, технічних та сільськогосподарських культур, розведення великої рогатої худоби, молочного напрямку. Площа сільськогосподарських угідь господарства складає 4820 гектарів. До речі, у «Лана Агро» вирішили не вигадувати велосипед і пішли давно перевіреним шляхом. У своїй роботі вони також використовують техніку від компанії «Кун». В нашому господарстві також маємо, так сказати, сівалки куновські, 12-рядкові, це якщо на буряк.
то вони себе показали, так сказати, з гарної сторони, тому ми вирішили купити сучаснішу сівалку і такої ж самої марки, тільки вже на 24 рядка. У них, так сказати, дуже хороша, так сказати, норма висів. Іменно, якщо задаєш програму, то вона, так сказати, на ту, так сказати, як агрономи задають, так вона, так сказати, її видержує. Причіпна просапна дискова сівалка Максима 2 TRS, 16-рядна міжряддя 70 см. Робоча ширина 12 метрів, транспортна ширина 3,5 метри. Вага сівалки 9300 кг. Необхідна потужність трактора від 150 кінських сил. Причіпна універсальна просапна дискова сівалка Plantar 3 TRS. 24-рядна. Міжряддя змінне універсальне 45 см або 70 см. Робоча ширина 12 метрів. Транспортна ширина 3,5 метри. Вага сівалки 9500 кг. Необхідна потужність трактора від 120 кінських сил. Партнер рубрики – аграрна індустріальна компанія.